Доброго дня, шановні колеги, шановні наші здобувачі третього рівня вищої освіти. Я лише хотіла наголосити, що сьогоднішньою зустрічю ми поновлюємо роботу нашого постійно діючого, в ідеалі щомісячного семінару, міжкафедральний, він ще має статус міжкафедрального, саме з педагогіки і методики викладання іноземних мов, який спрямований, орієнтований на наших здобувачів третього рівня вищої освіти з тим, щоб саме поглибити і розширити ваші компетентності із педагогіки і методики викладання. Єдине, на цьому етапі нагадаю вам, щоб ви не забували заносити у вашу звітність і в індивідуальні плани вашої навчальної роботи те, що ви відвідуєте і ці семінари, і лінгвістичні наші семінари, оскільки це є як обов'язковим елементом вашої навчальної діяльності. Отже, семінар проводиться у межах реалізації освітньо-наукової програми «Філологія», підготовки здобувачів ступеня доктора філософії зі спеціальністю 035 філологія. І сьогодні семінар буде проводити кандидат педагогічних наук, доцент нашої кафедри Ольга Валеріївна Ващила. Тема сьогоднішньої зустрічі – це, як я розумію, Ольга Валеріївна поділиться своїм досвідом з використання інформаційно-комунікаційних технологій у навчанні іноземних мов. Дякую, Лариса Іванівна. Доброго дня всім, шановні колеги. Рада вітати вас сьогодні на своїй лекції, семінарі, який називається «Досвід використання інформаційно-комунікаційних технологій у навчанні іноземної мови». Хочу поділитися з вами презентацією. Скажіть, будь ласка, чи видно? Чи видно презентацію? Так, видно добре. Дуже дякую. Окей, ну перш за все хочу зазначити, що впровадження сучасних інформаційно-комунікаційних технологій в освітній процес є з одного боку об'єктивним результатом науково-технічного прогресу, а з іншого – нагальною потребою суспільної комунікації та пріоритетним завданням освіти в Україні. Такі технології сприяють створенню ситуації практичного використання іноземної мови як інструмента міжкультурного пізнання та взаємодії. Потрібно зауважити, що особливо гостро постала необхідність використання ІКТ в освітньому просторі в період пандемії, а також при організації навчання в умовах воєнного стану. За таких умов постала необхідність організації навчання іноземної мови, зокрема практичних занять, а також позаудиторної самостійної роботи студентів в дистанційному режимі з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Отже, що розглянемо сьогодні? Чи видно вам інший слайд, чи перемикаєте, скажіть, будь ласка? Так. Дуже вдячна за фідбек. Отже, звернемося до визначення поняття інформаційних та комунікаційних технологій. Розглянемо ІКТ в освіті, окреслимо різновиди інформаційно-комунікаційних технологій і спробую поділитися власним досвідом використання ІКТ у навчанні іноземної мови. Отже, слово «технологія» в перекладі з грецької означає мистецтво, майстерність, вміння, тобто сукупність дій, спрямованих на досягнення поставленої мети. Раніше поняття «технологія» використовувалося тільки у сфері матеріального виробництва та означало сукупність засобів та методів обробки, виготовлення, зміни стану, властивостей, форми сировини чи матеріалу. Технологія завжди змінює якість чи початковий стан матерії з метою отримання кінцевого матеріального продукту. На даний час одним із основних видів діяльності людини стає виробництво інформації. Тому з'явився термін «інформаційні технології», під якими розуміють процес, що використовує сукупність засобів та методів збору, передачі, накопичення, обробки, зберігання, подання та використання даних для отримання інформації нової якості про стан об'єкта, явища чи процесу. Таким чином, якщо мета технології матеріального виробництва – випуск продукції, що задовольняє потреби людини або системи, то мета інформаційних технологій – виробництво, продукування інформації для аналізу людиною та прийняття на її основі рішення
щодо виконання будь-якої дії. Відомо, що застосовуючи різні технології до того самого матеріального ресурсу, можна отримати різні вироби та продукти. Власне, інформаційні технології були завжди – мова, писемність, радіо, телеграф, телебачення тощо. Але термін з'явився з появою комп'ютерів як найефективнішого засобу обробки інформації. На зміну терміну «інформаційні технології» приходить інший термін – «інформаційні та комунікаційні технології», що можна пояснити зміною еволюційного етапу у розвитку інформаційного суспільства. Якщо раніше люди використовували мережу інтернет лише для пошуку необхідної інформації, то зараз пріоритет віддається комунікації у віртуальному світі, що сприяє появі різноманітності соціальних сервісів та служб. Спілкування як одна з основних потреб суспільства дозволяє людям у різних точках планети об'єднуватися в групи за різними ознаками – транснаціональним, національним, професійним, релігійним і так далі. Інформаційні та комунікаційні технології головним чином спрямовані на передачу інформації та організацію комунікації з використанням сучасних комп'ютерних засобів та програмного забезпечення на базі комп'ютерних технологій. Відповідно до Шуменко та Шепілової, ІКТ – це сукупність методів, засобів і прийомів, що використовуються для добору, опрацювання, зберігання, подання, передавання різноманітних даних і матеріалів, необхідних для підвищення ефективності різних видів діяльності. На сучасному етапі розвитку основним завданням інформаційних та комунікаційних технологій в освіті є створення за допомогою комп'ютерних засобів та інформаційних ресурсів мережі інтернет інформаційно-освітнього середовища. У зв'язку з цим одним із пріоритетних завдань вищої освіти є підготовка фахівців у галузі навчання іноземної мови, які не лише володіють спільними та спеціальними професійними знаннями та вміннями чи навичками, що вимагається в даній спеціальності, але й здатних активно використовувати спектр комп'ютерних засобів, що постійно оновлюються, ефективно залучаючи їх у технології навчання іноземної мови. Стебльова характеризує ІКТ в освіті таким чином. Система сукупності методів засвоєння знань і способів діяльності на основі взаємодії викладача, студента та засобів інформаційно-комунікаційних технологій, спрямованих на досягнення результату навчального процесу. ІКТ в освіті – це не просто засоби навчання, це якісно нові технології у підготовці конкурентоспроможних фахівців, які дозволяють вийти за межі традиційної моделі навчання. Можливість залучення інформаційно-комунікаційних технологій в освітній процес розглядається у роботах багатьох науковців. Серед них Андрєєв, Апатова, Параксанова, Базванова, Вершунський, Богомолов, Полат, Роберт, Кисільов, Смирнов, Сисоєв та інші. Низка науковців пропонують використовувати інформаційно-комунікаційні технології із метою оптимізації самостійної позаудиторної роботи студентів Беконя, Малушку, Хопу. Так, Беконя пропонує використовувати інформаційно-комунікаційні технології для організації самостійної роботи у процесі навчання англійської мови студентів економічних спеціальностей. За словами вченої, саме такі технології зорієнтовані на розвиток продуктивності та творчості студента у процесі вивчення іноземної мови. У своїй роботі авторка надає перевагу використанню мультимедійних технологій, які підвищують ефективність подання навчального матеріалу і, відповідно, показники змістового розуміння та запам'ятовування. Малушко запевняє, що самостійна робота студентів просунутого етапу навчання з володінням мовною професійно орієнтованою компетентністю стає ефективнішою за умов використання такої інформаційно-комунікаційної технології, як подкасти, що доступні також і у позаудиторний час. Саме такий підхід сприяє створенню автономності та більшої активності студентів. Копел формує самоосвітню компетентність студентів при оволодінні іноземної мови з використанням ІКТ, наголошуючи на їхній здатності розвивати уміння перекладу іншомовних текстів. Використання таких технологій дозволяє реалізувати принцип особистісно орієнтованого навчання
дає змогу врахувати рівень мовної підготовки та індивідуальні психологічні характеристики кожного студента. Власне, для ефективного використання ІКТ в освіті необхідно знати їхні властивості та функції, щоб чітко визначити, для вирішення яких дидактичних завдань доцільно з погляду педагогіки та психології скористатися тією чи іншою з них. Вибір того чи іншого методу або засобу навчання визначається з одного боку специфікою навчального предмету, конкретним дидактичним завданням, яке вимагає вирішення, а з іншого – дидактичними властивостями конкретних засобів навчання. Звернемося до визначення поняття дидактика та розглянемо, що ж таке дидактичні властивості. Дидактика – це теорія навчання, що показує закономірності, принципи навчання, завдання, зміст, форми та методи викладання і навчання, стимулювання та контролю у навчальному процесі, що притаманні будь-якій навчальній дисципліні на всіх етапах навчання. Під дидактичними властивостями того чи іншого засобу навчання, у тому числі ІКТ, розуміють природні, технічні, технологічні якості об'єкта, його сторони, аспекти, які можуть використовуватися з дидактичними цілями в навчально-виховному процесі. Основні дидактичні можливості інформаційно-комунікаційних технологій – це забезпечення гнучкості навчального процесу за рахунок варіативності, зміни змісту і методів навчання. Це активізація навчально-пізнавальної діяльності студентів за рахунок моделювання якісно нового типу візуалізації навчального матеріалу. Організація гнучкового управління навчальним процесом на основі здійснення педагогічної корекції та безперервного зворотного зв'язку. Створення умов для оволодіння іншомовним комунікативними компетентностями в усіх видах мовленнєвої діяльності. Скорочення витрат часу на опрацювання іншомовної інформації та отримання результатів. Надання можливості приймати активну участь в управлінні поданням матеріалу. Забезпечення інтерактивності навчального процесу. Сприяння інтеграції різноманітних видів наочної навчальної інформації. Урахування індивідуальних особливостей студентів. Зміни статусу студента, який, власне, починає усвідомлювати себе як особистість, здатну самостійно приймати рішення. Посилення мотивації та пізнавального інтересу студентів у навчанні. Серед методичних властивостей інформаційно-комунікаційних технологій виділяємо такі. Методичний потенціал сучасних інформаційних та комунікаційних технологій взагалі є необмеженим. Розробка абсолютно нових методик навчання іноземної мови із застосуванням сучасних ІКТ дозволяє переглянути такі процеси, як отримання інформації, її обробку та подальше використання з урахуванням індивідуальних особливостей, знань та умінь студентів мовного чи немовного закладу вищої освіти. Використання ІКТ як педагогічного інструменту дозволяє здобути якісну освіту за менших витрат, сил і часу викладачів та студентів. Одним із найперспективніших видів інформаційно-комунікаційних технологій є інтернет-технології, зокрема технології другого вебу. Під терміном Web 2.0 розуміється сукупність технологій та інструментів, які сприяють розширенню можливостей інтернет-користувачів. Користувач може не тільки переглядати веб-сторінки, пасивна участь, яка характеризувала Web 1.0, але й бути їх автором. Тобто користувач може вести блоги, розміщувати пости у соціальних мережах, використовувати власні стратегії для створення віртуальних спільнот. До основних переваг використання технологій Web 2.0 у методиці навчання іноземним мовам виділяємо можливість спілкування великих соціальних груп, повний ступінь анонімності, що сприяє саморозкриттю та самовираженню, легкість у роботі з контентом та наявність дружніх для користувачів інтерфейсів, можливість колективної роботи над будь-яким проєктом, простота у використанні вже готових оболонок для створення авторських інтернет-ресурсів, використання різноманітних форматів інформаційних повідомлень, це може бути текст, графіка, аудіо чи відео. Серед технологій другого вебу виділяють наступні. Загалом їх можна побачити на слайді. Так.
Перше – це віки технології. Віки технології надають можливість одному користувачу чи групі користувачів створювати та публікувати інформацію у мережі інтернет. Однією з головних особливостей цих технологій є те, що кожен зареєстрований користувач може редагувати розміщену інформацію. Вважається, що таким чином можна отримати достатньо повний інформаційний матеріал, який охоплює різні позиції з основних напрямів. Блог технології – це соціальний сервіс, який створює умови для спілкування між людьми зі спільними інтересами. Блог технології – це особиста сторінка користувача, свого роду щоденник чи журнал, в якому він може розміщувати за власним бажанням не лише текстовий матеріал, а й фото, аудіо, відеозаписи, посилання на різні ресурси мережі інтернет. Відвідувачі блогу можуть реагувати на інформацію, розміщені в авторському блозі, залишати коментарі. Соціальні мережі – це платформи, онлайн-сервіси чи веб-сайти, призначені для налагодження організації соціальних взаємовідносин в мережі інтернет. Мультимедійні технології – це особливий різновид комп'ютерних технологій, що поєднує у собі традиційну статично-візуальну, тобто текст-графіку, та динамічну мовлення, музику, відеофрагменти, анімацію, інформацію і забезпечує їхнє одночасне використання за допомогою комп'ютера чи іншої електронної техніки. Соціальний сервіс подкастів – це різновид соціального сервісу Web 2.0, що дозволяє прослуховувати, переглядати, створювати та розповсюджувати аудіо- чи відеозаписи. Аудіо чи відеозапис, створений будь-яким користувачем і розміщений для загального прослуховування або перегляду на такому сервісі, називається подкастом. Хмарні технології. Хмарні послуги надаються через інтернет із високотехнологічних центрів обробки даних, віддалених від кінцевого користувача та організації. Переваги хмарних технологій для освітніх закладів такі: економія коштів, еластичність, збільшення доступності завдяки першокласним ресурсам та кваліфікації, які мають постачальники хмар. Концентрація на головних освітніх завданнях, задоволення потреб педагогів та студентів, оскільки у них відпадає необхідність у придбанні, встановленні та оновленні додатків на своїх комп'ютерах. Збільшуються можливості для організації спільної роботи. Немає необхідності турбуватися про створення резервної копії даних або про можливість їх втрати, оскільки дані безпечно зберігаються в хмарному середовищі. Для цього безкоштовно надається велике місце, дані доступні з будь-якої локації з використанням низки абсолютно різних пристроїв, включно із мобільним телефоном. І останнє – це навчальна платформа. Термін «навчальна платформа» – цифрове навчальне середовище – часто застосовується для опису інструментів та послуг цифрового середовища, прикладами якого є система управління навчанням (Learning Management System), віртуальне навчальне середовище (Virtual Learning Environment), система управління курсами (Course Management System) та система управління навчальним контентом (Learning Content Management System), які забезпечують управління процесом навчання та його змістом. Термін «навчальна платформа» також використовується на позначення персонального навчального середовища (Personal Learning Environment), яке допомагає учням чи студентам самостійно керувати процесом навчання. Власне, хочу поділитися з вами власним досвідом використання інформаційно-комунікаційних технологій в навчанні іноземної мови. Так, у 2017 році мені пощастило побувати на курсах під назвою «Digital Learning with Emerging Educational Technologies», організований представниками американської програми грантів та стипендій Fulbright в Україні, з якого я, зокрема, дізналася про особливості використання такої системи управління навчанням, як Canvas. Learning Management System Canvas, якщо повністю, яку я використала у своїй подальшій педагогічній та науковій діяльності. Хочу спочатку окреслити на певні переваги використання цієї системи, потім покажу, як взагалі виглядає ця система вже на практиці. Думаю, буде цікаво. Отже, Learning Management System Canvas – ця система є абсолютно система або платформа є абсолютно безкоштовною для користувачів,
а її головною метою є надання можливості закладам вищої освіти та іншим провайдерам освітніх послуг здійснювати ефективне навчання, розміщуючи власні електронні навчальні ресурси, організовуючи та контролюючи роботу студентів. Платформа Canvas входить до числа масових відкритих онлайн-курсів Massive Open Online Courses, тобто є освітнім курсом, що характеризується масовою інтерактивною участю із використанням технологій електронного навчання та відкритим доступом через мережу інтернет. Перевагами цієї навчальної платформи є її гнучкість та величезний набір функціональних можливостей, які повною мірою забезпечують ефективність навчального процесу. Платформа дозволяє користувачу налаштовувати та організовувати своє навчальне середовище із зарахуванням власних індивідуальних потреб, за рахунок створення особистої сторінки користувача. Забезпечує можливість постійної інтеракції між викладачем та студентом завдяки інтегрованій функції сповіщення. Наявна синхронізація аккаунта Canvas з іншими аккаунтами у соціальних мережах – Facebook, Twitter тощо. Це надає можливість миттєвого обміну власними, наприклад, власними подкастами користувача. Основним інструментарієм платформи Canvas є вікі-сторінки, тексти, завдання, контрольні роботи, широка можливість імпорту готових курсів, інструменти оцінювання та взаємооцінювання, аналітика успішності процесу навчання як всього курсу, так і кожного учаснику курсу окремо, можливість проводити конференції та дискусії, спільне редагування документів тощо. Наповнюючи курс контентом, викладач має змогу розбивати його на навчальні модулі та налаштовувати функцію доступу до кожного з них. Так, наприклад, доступ до наступного модуля можливий за умови проходження попередніх чи з настання певної дати. Невід'ємною можливістю є можливість редагувати та додавати модулі по мірі їх наповнення, змінювати порядок розміщення у курсі. Безперечною перевагою Canvas є надання можливості прикріплювати у завдання зовнішні ресурси, такі як аудіо чи відеофрагменти, подкасти, посилання на електронні підручники, інші сторінки в мережі інтернет, завдання, контрольні роботи, обговорення тощо. Створюючи завдання, викладач вказує максимальний бал за виконання, визначає форму подання відповіді, це може бути або текстовий запис, поданий через сайт, пересилання зображення, файли мультимедіа чи документа, встановлює термін доступності завдання на сайті та строки виконання. Опублікувавши курс та його матеріали, викладач долучає студентів до навчального процесу, здійснюючи розсилку запрошень на електронні пошти. Запрошені особи отримують доступ до контенту навчального курсу по завершенню процедури реєстрації на платформі. Ще одним зручним інструментом, характерним для LMS Canvas, який вирізняє його з-поміж інших LMS навчальних платформ, це можливість налаштування календаря подій, який інформує учасників курсу про наближення тієї чи іншої події, надаючи її опис та термін закінчення. Серед інструментів зворотного зв'язку, інтегрованих у Canvas, варто відзначити створення обговорень у межах окремого модуля або обговорення загального характеру на форумі, створення оголошень, що дозволяє інформувати учасників навчального процесу щодо важливих подій, зміни у розкладі чи перенесення певної події. Так. Неабиякою перевагою платформи Canvas є організація процедури перевірки та оцінювання. Система автоматично створює таблицю оцінювання, враховуючи налаштування кожного завдання. Записи у таблиці можна відсортувати за алфавітом чи за кількістю набраних балів. Окремий модуль з оцінювання SpeedGrader дозволяє не лише виставити оцінку, а й в черговий раз переглянути роботу та відправити миттєвий коментар виконавцю. Важливою є інтегрована функція сповіщення, яка передбачає отримання користувачем електронного листа щодо будь-яких змін на сервісі, отримання коментарів, розміщення нових матеріалів чи внесення змін, та сприяє таким чином своєчасному задоволенню потреб користувачів.
Безцінною перевагою платформи, як я вже говорила до цього, є її гнучкість. Це пояснюється, зокрема, її сумісністю з великою кількістю мобільних пристроїв та низкою операційних систем. Це надає змогу не лише викладачу, також студентам працювати з сервісом у будь-який зручний для них час, тобто слухати англомовні, там, наприклад, автентичні подкасти, виконувати вправи та завдання до них у зручний час, але також із зручної локації. Тобто таким чином сприяє використання цієї системи, LMS Canvas сприяє організації асинхронного самостійного навчання студентів. Так. Власне, нами було організовано навчання студентів технічних спеціальностей іншомовного монологічного мовлення із використанням навчальної платформи Canvas для підвищення ефективності навчання іноземної мови в умовах обмеженої кількості навчальних годин. Навчання відбувалося в режимах аудиторної та позаудиторної самостійної роботи студентів із залученням навчальної платформи Canvas, на якій було розміщено вправи, відібрані англомовні автентичні подкасти та завдання до них. Працюючи з платформою, студенти виконували вправи на опрацювання нових загальновживаних та вузькоспеціальних термінологічних одиниць, а також граматичних явищ. Вправи на аналіз логіку композиційної побудови зразка монологічного мовлення. Вправи на смисловий аналіз прийнятого подкаста, вправи на передачу стислу чи детальну та передбачення змісту з прийнятого подкаста, вправи на продукування власного монологічного висловлювання на основі критичного аналізу інформації з прослуханого подкаста, вправи на створення монологічного мовлення за результатами вирішення проблемного завдання. У межах самостійної позаудиторної роботи студенти записували власні висловлювання навчальні подкасти за допомогою програми аудіозапису та розміщували їх на платформі. У ході заняття студентам надавалася інструкція, як отримати доступ до навчальної платформи, зареєструватися та створити особисту сторінку користувача. Викладач також пояснював вимоги до виконаних та розміщених студентами завдань та критерії їх оцінювання, детально описував послідовність дій при підготовці та розміщенні студентами власних монологічних висловлювань. Тобто вся ця інформація надавалася студентам у ході проведення занять. Особливістю роботи з платформою є також можливість студента в будь-який момент поставити запитання викладачу у разі необхідності отримати консультаційну допомогу, скориставшись опцією онлайн-чату на сервісі. Нами також було організовано дистанційне навчання майбутніх філологів англійської мови в умовах пандемії COVID-19 із використанням ІКТ. Дистанційне навчання проводилось на базі КПІ імені Ігоря Сікорського у третьому семестрі 2020-2021 року. Суб'єктом навчання були студенти другого курсу факультету лінгвістики. І освітній процес в дистанційному режимі передбачав проведення дистанційних навчальних занять з використанням сервісу відеоконференції Zoom та самостійної роботи студентів із використанням навчальної платформи Canvas. Робота із сервісом відеоконференції Zoom була організована наступним чином. Заняття на сервісі Zoom в режимі відеоконференції проводилось відповідно до робочої навчальної програми кредитного модулю із використанням навчально-методичного комплексу Upstream Upper Intermediate у межах змістових модулів Lead and Learn, That's Life та LinkedIn. Серед основних переваг залучення сервісу відеоконференції Zoom у навчальний процес можна відмітити такі. Доступність будь-якому користувачеві всесвітньої мережі інтернету. Можливість проведення онлайн-відеоконференції з одночасним залученням великої кількості учасників до процесу навчання. Достатньо висока якість відео- та аудіозображення. Відносна безкоштовність використання. Конференція триває 40 хвилин, які далі потрібно повторно підключитися до конференції. Легкий та інтуїтивний інтерфейс, наявність загального чату, можливість організувати роботу студентів в парах, групах, наявність віртуальних кімнат для обговорень та інші. В процесі занять із використанням сервісу відеоконференції Zoom відбувалося усне фронтальне обговорення питань з тем, передбачених робочою навчальною програмою. Студенти готували та презентували власні діалоги в парах,
звітувала за результатами проведення дискусій в міні-групах з використанням функції ChatRooms, виконувала завдання на сприймання аудіозаписів, відеозаписів та чи подкастів, що передбачали, зокрема, семантичний, лексичний, граматичний аналіз, обговорення результатів почутого із висловлюванням власної думки з елементами аргументації, антиципації тощо. Опрацьовували нові лексичні одиниці з використанням інтерактивних форм навчання, презентували результати проведених ними власних досліджень, обговорювали із викладачем завдання, виконані та підвантажені ними на навчальну платформу Canvas у ході асинхронної самостійної роботи та інше. Так, загальний вигляд завдань, розміщених на платформі Canvas, можна побачити на слайді, але, як я казала, зараз зайду на цю платформу і покажу, як це виглядає. Так, хвилиночку. Так, тобто я, наскільки розумію, ви бачите зараз інтерфейс цієї Learning Management System Canvas, чи правильно? Так, бачимо. Так виглядає ця програма зсередини, з точки зору викладача. Ліворуч ми можемо побачити таку панель, да, управління роботою з цією системою. Можна налаштувати, викладач має змогу налаштувати. Ну, по-перше, реєстрація абсолютно безкоштовна, і користування цією програмою також безкоштовно, що є достатньо зручним. Викладач може налаштувати свій аккаунт, тобто ліворуч на цій панелі перша кнопка, коли можна налаштувати, встановити свою фотографію в профілі, можна налаштувати також певну інформацію стосовно, дуже повільно вантажиться, біографію можна додати свою, або певні лінки, ну, наприклад, де ви працюєте, прив'язати себе до університету. Далі є кнопка Dashboard. Тут можна побачити всі створені та опубліковані вами курси в такому форматі, в форматі іконок. Є назва курсу, можна змінювати на кожному курсі, можна змінювати, налаштовувати свій колір. Так, ну, наприклад, оранжевий apply. Є папка, яка містить, тобто всі файли, які ви завантажуєте, підвантажуєте у цей ваш курс. Published courses – опубліковані курси, є unpublished courses – це курси, з якими я ще працюю, тобто вони ще не завершені, тому що не опубліковані, і мої студенти не бачать доступ, не мають доступ до цього неопублікованого курсу. Далі є така іконка, книжечка, наприклад, називається вона Courses, натискаємо, і я бачу всі мої published courses, але у такому вже трошки іншому форматі, тексту. Так, є також налаштування календару, тобто те, що я казала, викладач може побачити, що йому потрібно зробити, які завдання ще він має оцінити, а що вже є виконано, да? Які завдання було задано студентам відповідно до графіку, тобто це дні, це дати, все тут прописано. Також є можливість поділитися вашим курсом, який ви створили, з усіма, тобто зробити його доступним, ну, як в мережі інтернет, будь-якому користувачу. Ті курси, які ви розробляєте, вони є, в принципі, приватними. І ви запрошуєте студентів, якщо ви надсилаєте запрошення, то студенти ваші реєструються і мають доступ до ваших курсів. Так, хочу показати, як виглядає сам курс. Натискаю, наприклад, я розробляла курс англійської мови для LA-91 групи. Тобто, значить, контент, він впорядковується відповідно до юнітів, юніт 7, юніт 8, розбивається, да, кожен юніт містить в собі завдання. Я називаю завдання відповідно до дати вказу для того, щоб студенти орієнтувалися легше і бачили, на коли
це завдання має бути виконано. В цьому завданні внизу є кінцевий термін виконання, так одразу студенти бачать кількість балів, яку вони можуть набрати, виконавши це завдання. Відкрию завдання, яке називається TED Talk. Так виглядає опубліковане завдання. Ще однією перевагою платформи, як я вже казала, можна інтегрувати сюди, підвантажувати, прикріплювати прямо в завдання аудіо, відео чи будь-який інший документ. У даному випадку у мене є лінк. Якщо перейти за цим посиланням, то відкриється саме, так, відкрилось посилання на TED Talk. Добре, треба звідси вийти тепер. Так, чи видно завдання? Зараз я повернулася, має бути видно завдання. Не видно. А що видно? TED Talks відкрито. Відкрити. Ага, зараз. Це тепер бачимо, так. Так, отже, в завдання можна інтегрувати будь-який лінк, як я вже казала. І також перевагою цієї платформи, як на мене, є те, що частина завдання, наприклад, це висловити точку зору студентів, висловити свої думки і зробити аудіозапис. Ця програма, тут остання Record Your Answer, ця програма містить інтегровану функцію, коли ми, студенти, відповідаючи на завдання, можуть одразу, тобто їм не потрібно записувати десь окремо свою відповідь, потім підвантажувати на сайт, одразу є функція, де натискаєш кнопочку і записуєш свою відповідь і автоматично підвантажуєш відповідь на платформу. Так, в кінці ще раз можна побачити кількість балів, яку має отримати, максимально, да, яку отримує студент. І також submitting – це формат, вказаний викладачем. Викладач, коли задає завдання, він визначає формат. В даному випадку я прошу підвантажити або аудіофайл з усною відповіддю студента, або файл, там ще містить інше завдання, тобто файл, текстовий файл, для перевірки, для подальшої перевірки викладачем. Також у нас є due date, тобто кінцевий термін, коли потрібно здати, ми вказуємо дату, час. Так, і є налаштування available from, це означає, що, наприклад, я сьогодні можу розмістити завдання, але студентам воно відкриється з тієї дати, яку я вкажу під заголовком available from. І until, наприклад, студенти можуть бачити це завдання, там не постійно бачити це завдання, а воно закриється. Тобто, якщо не виконано вчасно, завдання, наприклад, закривається і більше його вже студенти не бачать. Так, цікавою є функція оцінювання праворуч. Праворуч є можливість оцінити студентів дуже зручно, як на мене. Натискаємо на кнопку Speed Grader. Так. Завантажується завдання, яке студенти підвантажили на Canvas. В списку ці студенти, роботи яких я вже перевірила, вони підсвічуються зеленою галочкою. Та студентка, яка робота якої ще не перевірена, в такому форматі оранжева точка світиться. Тобто я, в принципі, можу легко переміщуватися від однієї роботи, роботи одного студента, до роботи іншого студента. Дуже зручно, як на мене, те, що коли я читаю, перевіряю роботу, то я можу виділити, наприклад, якусь фразу, тут вона видана червоним type of work, тобто відредагувати або прокоментувати помилки і одразу залишити тут свій коментар. Так, виставляємо тут оцінку і також можна залишити свій коментар. Натискаємо «Подати submit».
І студент, як я вже казала, є функція сповіщення, коли на імейл студента приходить повідомлення про те, що вашу роботу, наприклад, за таке-то число перевірено, залишено коментар, у вас така-то оцінка, студент може відреагувати, якось подивитися. В принципі, платформа має безліч переваг. Це я так основні продемонструвала, показала, яким чином я працюю в основних моментах, можливо, щось упустила, але якщо буде цікаво попрацювати з цією платформою і з'явиться запитання, можете звертатися, якщо буде така необхідність. Повернуся до своєї демонстрації, презентації. Так, ну, тут на слайдах можна побачити також прави, які права виконували студенти на цій платформі. Приклад прави. Так. Також забула сказати таку важливу річ, що студенти, ця платформа, тобто студенти кожного разу подають завдання, і ця платформа, вона забезпечує акумулювання усіх виконаних студентів завдань у упорядкованому вигляді. Тобто, по суті, вона містить портфоліо кожного студента, яке доступне як викладачу, так і студенту в будь-який час 24/7. Окрім того, викладач не витрачає дорогоцінний час, наприклад, на Zoom-конференції, синхронний режим навчання, на оголошення домашнього завдання. Публікації з необхідними вказівками та поясненнями містяться на платформі Canvas та доступні здобувачам 24/7. Тобто використання цієї платформи також сприяє визначенню студентам власної траєкторії навчання, адже надає можливість виконувати завдання у власному темпі. З метою визначення особистого ставлення студентів до організації навчання нами було організовано та проведено опитування серед учасників навчального процесу. Так, наразі ви маєте бачити слайд. Опитування серед учасників навчального процесу з використанням сервісу Google Forms. Скажіть, будь ласка, чи видно цей слайд? Ще вантажиться, можливо, зараз побачимо. Зараз, можливо, так. Темний екран у нас. Так, є. Окей. Таке опитування враховувало два ключові аспекти. Це ставлення студентів до проведення занять в дистанційному режимі, позитивні та негативні моменти, а також до, власне, організації дистанційного навчання з використанням сервісу відеоконференції Zoom та навчальної платформи Canvas. Пройдуся по основним запитанням. Наприклад, на запитання, чи сподобалося вам працювати у режимі відеоконференції з використанням Zoom, переважна більшість респондентів, 80%, відповіли, що вони цілком задоволені. Надаючи відповідь на запитання, чи задоволені в організації самостійної роботи з використанням навчальної платформи Canvas, переважна більшість респондентів, 56%, зазначили, що вони дуже задоволені, 40% цілком задоволені. Власне, результати відповідей у графічному вигляді ви можете побачити на слайді. Серед переваг використання платформи Canvas, більшість респондентів відзначили доступність та зрозумілість у використанні, 72%. Тобто студенти доволі швидко орієнтуються на цій платформі, не виникають запитання, а як підвантажувати. Ну, окремо студентів виникають завжди запитання, але більшість студентів інтуїтивно вирішує ці запитання, тобто проблем не виникає. Студенти також відзначили можливість отримати доступ у зручний час 20%, можливість записувати, редагувати та публікувати власні аудіо та відеозаписи 16%. І також результати в графічному вигляді представлені на слайді. Так, на запитання, чи задоволені ви організацією дистанційного навчання з дисципліни англійська мова, що передбачає поєднане використання сервісу відеоконференції Zoom та платформи Canvas, переважна більшість респондентів, 60%, відзначила, що вони цілком задоволені. 36% респондентів зауважили, що вони дуже задоволені. Так. І серед переваг поєднаного використання сервісу відеоконференції Zoom та платформи Canvas респонденти відзначили таке. Не витрачається час на занотовування домашнього завдання під час відеоконференції в Zoom. Домашнє завдання опубліковане на платформі Canvas
із вказівкою термінів подачі 48%. Можливість бути в курсі домашнього завдання навіть у разі відсутності на занятті в Zoom 44%. Можливість набрати бали, працюючи на платформі Canvas, навіть у разі відсутності на занятті в Zoom 24%. Нами було також проведено здійснено оцінку ефективності дистанційного навчання з метою перевірки ефективності запропонованого підходу організації дистанційного навчання майбутніх філологів англійської мови, який передбачав комплексне поєднання синхронного із використанням програми відеоконференції Zoom та асинхронного режимів навчання з використанням навчання платформи Canvas, нами було проведено зрізи знань на початку та по завершенню дистанційного навчання, а також обробку отриманих даних методами математичної статистики. Так. Обробка отриманих даних методами математичної статистики базувалася на використанні статистичного критерію фіпутове перетворення Фішера для порівняння двох вибірок за частотою виявлення певного ефекту. Ефектом вважаємо досягнено студентами навчальних груп мінімально достатнього рівня навченості 0,75. Власне, результати обробки даних, отриманих у ході дистанційного навчання методом математичної статистики, підтвердили ефективність запропонованого підходу з організації дистанційного навчання в цілому. Так, також ще декілька картинок покажу. Це так виглядає інтерфейс користувача, тобто студента на навчальній платформі. Як я вже казала, студент може налаштовувати власну сторінку користувача, ставити свою фотографію, зазначати контакт, біографію, що дозволяє забезпечити індивідуалізацію, да? Тобто підхід індивідуалізації у навчанні. Так, це завдання на Canvas. І хочу ще додати, що всі ці цей мій досвід я описувала у статтях. Якщо виникне додатковий інтерес чи, можливо, якісь запитання, можете звертатися до мене, я поділюся списком джерел літератури або ж, можливо, просто проконсультую. Дякую за увагу, можливо, зараз є якісь запитання. Дякуємо, Ольга Валеріївна. Звичайно, жодних сумнівів немає, що саме такі платформи зараз на часі, враховуючи нагальність поєднувати синхронне і асинхронне навчання. І дякуємо вам, і переходимо до обговорення, дискусії, питань, шановні колеги, здобувачі, будь ласка. Можливо, у вас виникло запитання уточнюючого характеру, коментарі, просимо до участі в обговоренні. Можна мені поставити, да? Артур Гантович, будь ласка. Дякую. Мені все здається, що мене не чути. Чути вас. Чути нормально, да? Не бачимо, але чуємо. Стоп. Зараз як? Так, тепер прекрасно. Да. Фейс є, все нормально, да. Фейс-контроль пройшов, да, можна дивитися. Можна. Я дуже, пані Олі, хочу подякувати. Ну, цікава дуже доповідь, цікавий семінар ви проводите. І такий у вас, я скажу, цікавий і непростий досвід, да. Він, от як на мене, він трошки складний. Але я розумію, якщо його, припустимо, опанувати, він дійсно буде в нагоді і для, як для викладачів, так і для студентів. Я коли проводив з ними минулого року лекцію з третім курсом історії перекладу, вони давали якраз дуже часто презентації, враховуючи цей формат, цей Canvas. І знаєте, було чому навчитися. Навіть теперішні студенти четвертого курсу, які подавали свої курсові роботи, вони робили в якійсь цікавій програмі зміст. І коли ти натискаєш, припустимо, там на висновки чи там на джерела фактологічного матеріалу, що вони там виділяють та далі, воно одразу тебе перекидує на цю сторінку. Довелося і це засвоїти, щоб внести зміни. Але тим не менш, я би хотів сказати, шановні колеги, що от інформаційні комунікаційні технології, вони сьогодні являють собою такий
прекрасний набір інструментів, ресурсів. Вони використовуються так, як ми зрозуміли, в спілкуванні, в створенні, напевно, інформації, в розповсюдженні. Навіть от так, як ви, пані Оля, вже таким рівнем високим, можете управляти ними, так? Сьогодні от якраз для викладачів іноземних мов існує безліч можливості якраз для використання цих ресурсів. Це і різні програми, так, оці прекрасні і цікаві завдання, які ми показали сьогодні, які можна зробити в інтернеті, різні пошуки, досліджень, презентації, от так, як ви вказали, ще авторські програми викладачів. Це прекрасно. Але питання виникло таке, вони. А все ж таки, можна говорити про недоліки у використанні інформаційно-комп'ютерних технологій? Якщо є вони, то на ваш погляд, які вони? Які існують ці недоліки? Дякую. Дуже вдячна за ваші коментарі, Артуре Франковичу. І дякую за запитання. На мою суб'єктивну думку, по-перше, якщо інформаційно-комунікаційні технології існують, так, і їх можна використовувати у навчанні іноземної мови, це, звісно, добре, але викладач повинен, один із недоліків – це знати, як їх застосовувати саме ефективно у навчальному процесі. Тому що просто наявність інформаційно-комунікаційних технологій, вона не гарантує того, що викладач знає, як ефективно застосовувати ці методи, ці технології, ці засоби у навчанні. По-друге, потрібно також, мені здається, інтегрувати, тобто використовувати, наприклад, не один вид інформаційно-комунікаційних технологій, а різні види інформаційно-комунікаційних технологій інтегрувати у навчанні іноземної мови для того, щоб забезпечити таке собі комплексне формування, забезпечити ефективне, по-перше, формування іншомовно-комунікативних компетентності і зробити це так комплексно і так, щоб студентам було цікаво. Наприклад, використовувати навчальну платформу Canvas у поєднанні з використанням, наприклад, це може бути подкасти, так, і ці всі міні-такі інформаційні технології, вони можуть бути інтегровані у цю навчальну платформу. Це можуть бути використання інших програм створення презентацій туди саме, так, тобто розробити завдання на цій платформі, де попросити студентів використовувати, наприклад, цей засіб створення презентацій, технологію. Це може бути використання інших ІКТ, таких як дуже популярними наразі є Kahoot, та, або Quizlet, для того, щоб формувати саме лексичну компетентність студентів таким цікавим способом. Тобто, як я вже казала, інформаційні комунікаційні технології, вони здатні мотивувати студентів, але дійсно проблема в тому, що потрібно викладачам знати, як ефективно застосовувати ці технології. Тобто, по суті, розробляти методику використання, методику, яка передбачає і пояснення того, як використовувати ці технології, надзвичайно важливо. Такі фактори, як відсутність інтернету, зв'язку, звісно, це все дуже важливо, коли ви навчаєте або навчаєте студентів, або студенти навчаються з використанням ІКТ, то скільки без комп'ютера та підключення до мережі інтернет ніяк, то ці питання є першочерговими для вирішення. А от скажи, будь ласка, я ще з вашого дозволу буквально трошки ще вас питаю. А от таке питання, а як ви себе фізично почуваєте? Після того я от бачу, що ви дуже дійсно багато використовуєте ці технології і як сучасний, просунути молодий викладач. От як ви це почуваєте? Тому що, коли у мене йде нагромадження оцього всього, так, я не можу похвалитися. Я тільки можу похвалитися безсоння після цього всього. Як ви? Ви справляєтеся, так? Да. Як ви можете, нам поради. Правитися, да. Цікаво. Мені здається, дійсно, якщо повністю зануритися в ІКТ і спілкуватися зі студентами, організувати процес навчання лише з
Користання МКТ – це надзвичайно важко, оскільки кожному студенту так потрібно відповісти, залишити фідбек, так, дійсно. Тому я вважаю, що найкраще, і я як практикую, практикувала до ковіду, таке собі поєднання, тобто таку модель організації навчання, як змішане навчання, коли в аудиторії ви, в аудиторії ви не працюєте, тобто ви виконуєте групові завдання, обговорення, тобто ви можете використовувати ІКТ, але трошки меншою мірою. Розвантажити себе. Лариса Іванівна, ще тільки одне маленьке питання, тільки звичайно, Оля, а ви звичайно. Знаєте, що ви підписали собі вирок? Знаєте, який? Мені вже тепер я буду перший учень, коли ви будете робити курси підвищення кваліфікації. Я вже записуюсь, number one. Так що давайте, я готовий. Все, дякую вам. Дякую, бажаю вам. Та можете розробити тепер свій власний курс, запропонувати до інститут підвищення кваліфікації. Дякую вам, дякую. Як коментар до того, що ви говорили, Артур Грантович, з приводу труднощів, як на мене, коли ми починали дистанційно працювати, ми були якраз переобтяжені тим, що різні джерела і різні мережі і так далі, різними способами, за допомогою різних технологій, студенти надсилали нам свої роботи виконані. А тут позитив в тому, що якраз це на одній платформі, і для себе я бачу позитив в тому, що працюючи в Google Classroom, наступне моє питання буде, чи ви працювали і плюси і мінуси кожної платформи порівнюючи, але я завжди вимагаю від студентів аудіопрезентацію домашнього завдання, особливо для тих, хто в асинхронному режимі працює, або коли ми займаємося аспектами вимови, то мені потрібна саме аудіопрезентація, відповідно, як я розумію, що ця платформа дозволяє, знову ж таки, зменшення затрат і технологічних, і фізичних, і часових, оскільки все на одному місці. Правильно зрозуміла, так? Що тут всі ці можливості передбачені? Так. Тобто однозначно плюси цієї платформи вбачаються. Що ви скажете з приводу порівняння Google Classroom і цієї платформи, якщо у вас є такий досвід? Дякую, Лариса Іванівна, за запитання. Я, в принципі, пам'ятаю, що я працювала частково в Google Classroom, але я вже не пам'ятаю точно недолік. Пам'ятаю, що інструментарій платформи, на мою думку, Canvas, він більш розширений, тому забезпечує така собі, комплексний підхід у формуванні, і студентам більш цікаво працювати. І дійсно акумуляція завдань відбувається відповідно до дати, я можу це все переглянути. Тобто, як на мене, то ця платформа Canvas має низку переваг перед Google Class. Взагалі є дуже багато цих платформ, і мені здається, що можна витратити лише купу часу на того, щоб на те, щоб досліджувати кожну з них, порівнювати ці платформи. І тоді просто не залишиться часу для того, щоб наповнювати і контентом, і працювати зі студентами. Тому, я для себе вибрала цю платформу Canvas і намагаюся інтегрувати інші види ІКТ саме в цю платформу. Ще вона й дозволяє зробити, так? Інтегроване використання всіх можливостей. Дякую. Шановні колеги, будь ласка, чи є запитання ще? У мене є хотіла... питання. Будь ласка, так, Юлія Вікторівна Баклаженко, прошу. Дякую за надане слово. Хотіла б також долучитися до дискусії. По-перше, Ольга Валеріївна, дякуємо за таку чудову презентацію, дуже пізнавальну. Також даєте нам можливість засвоїти, розширити власний інструментарій нас як викладачів. До нас тепер дуже високі вимоги, оскільки ми маємо бути викладачами, які спеціалізуються і на ІКТ з огляду на жаль, наші умови, і маємо і дистанційно працювати, і бути напоготові вийти в аудиторію повними енергії, сил. Тож, я б хотіла задати таке, скоріше, філософське запитання з приводу того, як складається образ викладача і образ студента під час роботи з інформаційно-комунікаційними технологіями. Оскільки це загально прийнято, це, ви знаєте, воно є в повітрі. І ми всі це розуміємо, що під час роботи дистанційно зникає особистий момент спілкування, так, і викладання. І відчувається певна безособовість.
так, навчання і викладання. Тож, яким чином формується, можливо, можна сформувати образ викладача? Яким чином можна пізнати образ студента, якщо, ну, є деякі студенти, які в нас, на жаль, навіть не виходили в аудиторію? Так, вони прийшли на першому курсі, і ви бачите, у нас такі умови. І наскільки є перспективи зробити навчання за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій більш особистісно орієнтовані? Дякую за запитання, Юлія Вікторівна. З приводу, хотіла б зазначити спочатку, з приводу безособовості, так, тобто дійсно є студенти, які не досить активно виходять на зв'язок, коли є Zoom-конференція, да, тобто, я не знаю, можливо, це якийсь такий страх в них від спілкування з викладачем онлайн, але от коли вони працюють на платформі Canvas, це ще один з плюсів. Тобто студенти, які бояться виходити на контакт з викладачем в режимі онлайн, вони на Canvas вони можуть виконувати завдання як самостійно, в власному темпі, ніхто на них не тисне, і за необхідності, тобто вони це розуміють, що якщо в них виникає якесь запитання, то вони задаються запитання не при всіх, що також дуже як морально тисне, да, на деяких студентів, а вони можуть задати це запитання у письмовому вигляді викладачу на цій платформі залишити. Тобто в такому плані навіть розкриваються ці студенти, які бояться як взаємодіяти з викладачем онлайн, це платформа, ну, тобто в Zoom'і вони відсутні, а на платформі завдання виконують, і це надає їм можливість набрати достатньо, напевно, кількість балів, тобто для проходження, для отримання заліку чи необхідної оцінки мінімальної хоча б. З приводу того, як образ викладача та студента, ну, дуже важко якось створити образ. Дійсно, робота в аудиторії і робота з використанням суто ІКТ – це різні речі. В аудиторії ми маємо змогу як побачити студента, да, з ким працюємо, і студенти як викладача бачать і можуть звернутися безпосередньо. Тобто, якось все-таки, ну, візуалізація – це… Дійсно, я вважаю, це плюс, але, ну, на жаль, ми вимушені працювати в таких умовах, і в таких умовах організація навчання з використанням КТ – це єдиний вихід. А ну, з цього, з приводу образу викладача та студента, коли вони працюють разом в онлайні, ну, це вже формується трошки інший образ, не такий, як аудиторії. Але якщо поєднувати це blended learning, змішане навчання, да, тобто ми працюємо в аудиторії, і потім позаудиторна самостійна робота з використанням цих платформ, то, звісно, це, на мою думку, буде формуватися найповніший такий образ і найтісніша взаємодія студент-викладач. Тобто це такий найбільш ідеальний вихід, найідеальніша модель з моєї точки зору. Але кажу, що за таких умов, тобто як ми маємо організувати процес навчальний, і це є виходом за таких умов. Безперечно, безперечно. Наразі, на жаль, єдиний вихід. Єдиний з нам доступних виходів. І якщо можна, ще одне уточнююче запитання. Стосовно ось образу викладача і образу студента. Напевно, всі з нас також мали такий досвід, коли студенти, вони інтенсивно використовують різні види аватарок своїх фотографій або зображень, які, з якими вони себе асоціюють і образ, який вони хочуть нам транслювати. І так само ми, як викладачі, ну, ми, звісно, більш стримані, ми зазвичай використовуємо якісь наші офіційні фото, так, які у нас доступні також в мережі інтернет. То з приводу цього, Ольга Валерівна, чи виникає інколи якийсь у вас, можливо, дисонанс сприйняття студента, коли працюєте з ним з ІКТ, а потім, коли до вас приходить в аудиторію, а це виявляється абсолютно зовсім інша людина? І чи може цей аспект впливати потенційно навіть на оцінювання студента? Ну, в принципі... Цікаве запитання, я дуже вдячна. Так. Це з теорії філософії, так? Це все з такого...
Так, ті думки, які в нас зараз виникають. Так, думки просто роботи. З приводу нашого дистанційного навчання дуже багато думок. Про конфліктність образу через переданого, через аватар зображення і образу фізичного в аудиторії. Чи було таке з власного досвіду, Ольга Валерійовна? Ну, я не можу сказати, що в мене було щось таке кардинальне, да, що в мене там враження склалося там одне, я вийшла в аудиторію, було враження інше, але я можу сказати, що були такі смішні моменти, коли просто в зумі там студенти називають себе цікавими іменами і не можеш зрозуміти, хто це запитуєш, тобто просто ще змінити прізвище, потім представитися. Тобто, ну, таке в них є. В принципі, як і в Телеграмі, коли з ними спілкуюся, бачу і аватар, парки всі ці студентів, мені цікаві імена і назви, але такого дисонансу, що там я уявляла собі одного студента, а прийшов зовсім інший, ну такого немає, тому що я з ними працюю в плані вивчення іноземної мови, і я як оцінюю, да, тобто те, на що вони спроможні в плані іноземної мови, напевно, все-таки більше. І потім приходиш в аудиторію, в принципі, те саме, абсолютно, тобто оцінювання рівня, воно досить коректне, воно не змінюється. Чудово, дякую. Дякую, Ольга Валерійовна. Дуже, дуже цікава дискусія у нас вийшла. Дякую. Дякуємо. Є питання у Ольги Існюк. Прошу, Ольга Валерійовна. Добрий день. Дякую, Ольга Валерійовна, за презентацію. Це цікаво, тому що студентам завжди цікаві нові платформи і досить потрібно переймати насправді і щось практикувати. Я хотіла б запитати щодо розроблення курсу. Ви говорили, да, от студенти не бачать до певного моменту, коли ви розробляєте курс, да, ви потім його відкриваєте. Чи є якісь вимоги до базового наповнення? Тобто це повинна бути повністю програма? І як ви розподіляєте планування? Тому що з досвіду зараз стажування, як я побачила, в них все сплановано. Тобто студент знає, що, наприклад, в травні чи в червні будуть завдання такі-то, такі-то, і викладач не має права вимагати якогось додаткового завдання. Воно все йде за списку. Тобто там нічого не змінюється. Чи також треба на цій платформі розміщувати завдання заздалегідь і потім їх відкривати, ну, до прикладу, і кожен працює в своєму темпі, до прикладу, у мене сьогодні є час, і я можу декілька завдань наперед зробити. Чи ви ж орієнтуєтеся на заняття з використанням платформи Zoom і вже потім створюєте їм домашні завдання? От який принцип роботи? Ну, власне, дякую за запитання. Це залежить від викладача, від того, як ви захочете організувати навчальний процес, тобто все в ваших руках. Тому, так, але там, все відповідно до силабусу, так, і освітньої програми. Тут ми не виходимо за межі. Так. Я, якщо організовую навчання, відповідно, ну, працюю з групою, то, звісно, завдання, вони побудовані з урахуванням робочої навчальної програми, де в нас прописано дату, да, завдання, навіть дату прописано заняття, і що має опанувати студент, тобто основні навички та вміння. Звісно, це є основним моментом, але в плані того, що ви можете повністю розмістити курс та заздалегідь його відкрити, тобто повний курс для студентів, ваші студенти можуть бачити повний курс і працювати. Є такі студенти, дійсно, які працюють швидше за інших, тобто це врахування індивідуальної траєкторії студентів, вони можуть виконувати завдання наперед, якщо вони вже зробили, опанували попередні завдання, так, їм легко все, вони можуть виконувати, дивитися завдання наперед. Або ви можете, якщо зручно вам, ви вважаєте це більш доцільним, відкривати кожне наступне завдання після виконання попереднього. Тобто виконали, відкрили наступне і так далі. Тобто студенти не забігають наперед. Якщо це лекційний матеріал, то, можливо, є сенс відкривати наперед, щоб студенти там ознайомилися заздалегідь, і потім була якась дискусія, тобто вони підготувалися до дискусії. Так, ну, в принципі, мені здається, я відповіла на запитання в основному. Дякую, дякую. Дякуємо. Так, в плані лекційного матеріалу цілком підтримую, що навіть зараз заохочується такий підхід, да, наперед давати матеріал, щоб студенти могли ознайомитися. Відповідно, ці наші платформи дозволяють це робити, я маю на увазі, при дистанційній формі навчання. Шановні колеги, здобувачі, чи є ще до вас запитання, коментарі? Чи є у вас запитання до Ольги Валеріївни, коментарі, рекомендації? Можливо, хтось хоче поділитися своїм досвідом роботи дистанційно? Ну, я теж хотіла б сказати те, що ви нещодавно зазначили, щодо того, щоб перевіряти студентів в
запис. Тобто або аудіозапис, вони присилають мені, або прямо відеозапис. І тоді дійсно я бачу, що ну, коли людина це проговорює, то вона це переосмислює. Тому що зараз, особливо на асинхронії, звісно, ну, які можна ставити до людей вимоги з огляду на війну і на воєнний час. Але коли я бачу, що вони мені це говорять по відео, або принаймні записують аудіоповідомлення, це зовсім інше сприйняття, і я впевнена, що вони... Ну, хоч трохи це таке переосмислили. І ми теж... Зімте особистісний підхід, хоч якоюсь мірою, про який йому вийшла, да? Тобто десь контакт відбувається. Хоча. Принаймні там, ми хоча б аудитивно один одного бачимо, а не відсилаємо кудись як в пустоту, може, як їм це може здатися. І особливо, ну, тут дуже важливо давати фідбек, та? Я завжди намагаюся... Обов'язково, де, тобто до дрібниць, бо якщо вони не отримують його, то, звісно, просто оцінку, типу, та, от, врахували і все, і завжди вдячні, да, за фідбек всі завжди вдячні, що дякуємо, да, що витрачаєте свій час на фідбек. І щодо інформаційно-комунікаційних технологій, ми от теж з колегами проводили такий експеримент, у нас був теж щодо застосування під подкастів і додатків до навчання, і виявлено було, що дійсно вони розвивають зовсім різні навички. Та. Тобто, наприклад, подкасти, ну, що, в принципі, можна було гіпотетично припустити, що вони краще впливають на комунікативні навички. От група, яка працювала більше з подкастами, у них комунікативні навички, потім ми от проводили з ними усне опитування, вони краще стали говорити. Настільки, ну, я не думаю, що це таке співпадіння. От ті, які використовували, наприклад, додатки, там різні тексти ми їм давали, є такі додатки от англійською, там робота з текстами, у них покращилась, наприклад, лексика. Вони поназбирували звідти лексику. Тому ці технології дійсно, ну, застосовувати можна. Я підтверджую те, що Оля каже, що це ефективно і цікаво різні застосовувати в різних групах, і завжди результат буде, ну, не завжди може і співпадати. Це цікаво теж. Ну, як я розумію, що і мотивує студентів, оскільки їм подобається працювати. Так, їм завжди цікаво. Да. Спробуємо так, та спробуємо це. Тим більше, ну, тексти, тут вже важко сперечатися про те, що це якісь неаутентичні тексти, бо вони там, ну, вже точно те, що як подкаст, то звісно, що там це говорять живі німці, наприклад. Тому дякую, Олі, було цікаво послухати і побачити всіх. Дякуємо, шановні колеги, чи є ще охочі виступити, задати запитання? Я сподіваюся, всім було і цікаво, і корисно. А ми можемо зайти, просто знайти цю платформу, зайшовши в інтернет і вівши Canvas, да? LMS, будьте LMS Canvas. Можливо, зараз буде посилання, то кинув чат зараз. Так, дайте, будь ласка, посилання, будемо знайомитися, розширювати свої компетентності в інформаційних технологіях навчання. І безсумнівно, дана платформа є корисною саме для асинхронної роботи зараз, як я розумію, і, як на мене, добре те, що вона акумулює в собі максимум можливостей на сьогоднішній день, щоб ми не розпилювалися на різні платформи, а працювали на одній. Ольга Валерівна дає нам посилання, так? Так, про це ми не загубили. Не відправила. Угу. Так, в чат. Бачимо. Так, дякуємо. І тоді, якщо немає запитань більше, будемо завершувати нашу сьогоднішню зустріч. Дякую, Ольга Валеріївна, за просвітницьку роботу, як ви всі провели. Нагадую, що запис буде на платформі YouTube-каналу нашої кафедри і відповідно на сайті кафедри. Хто не долучився, може послухати, ще раз подивитися в записі сьогоднішньої зустріч. Бажаю всім здоров'я, миру, спокою, всього найкращого. Дякую, що долучилися. Дуже було приємно всіх бачити, чути. І вам дякую всім. Дякую. Дякую всім. Побачимо.